лише за лагідну мобілізацію. В суспільстві є певна кількість людей, схильних до підприємницької діяльності, ті, хто можуть бути воїнами і так далі. І це, ну, можливо, також треба враховувати. Бо інакше, якщо людина не мотивована, якщо людина особливо боїться, не готова до цього, то вона може стати тим м'ясом, на жаль. Ти должен займатися своїм ділом. Тобто, якщо увольняється головний бухгалтер, то не беруть дворника на його місце. Понимаете, кожен должен займатися своїм ділом. Залагідно, добровільно, або нанімати воєнних, ну, спеціальних, там, обучених, все. Ну, не повинні наші мальчишки гибнути. А деякі дніпряни підтримують примусово. Треба захищати країну. Я відношу, що мобілізація повинна бути у всій країні, як людей, які йдуть на фронт, але повинні бути якісь правила, які зрозумілі для всіх. І мобілізувати треба і нас з вами усіх, щоб ми всі робили на перемогу. А я знаю, що на фронті потрібні люди, так всі кажуть, що у мене воюють мої племінники. Я знаю, що їх треба замінити, що вони всі втомилися, але ж як це зробити, мабуть, якось треба. У нас же немає вже ті, які хотіли піти, їх вже фактично, ну, нету, к сожалению. А так, я думаю, що, ну, дуже мало осталось таких людей, які готові зараз піти за Родину. А от військовослужбовець Олександр лише за лагідну мобілізацію. Запевняє такої ж думки його побратими. Люди втомлюються, людям потрібно навіть таке банальне, як відпустка, потрібно якась ротація, а для цього нам потрібна мобілізація. Але знаєте, що всі військові, вони за мобілізацію, але за лагідну мобілізацію. Але лагідна мобілізація може бути тільки тоді, коли народ піде в військомати. Понад 600 військових вакансій розміщено на одному з сайтів з пошуку роботи. До Сил оборони шукають як професіоналів, так і цивільних. Основна перевага такого військового рекрутингу є в тому, що людина може самостійно обирати, ким їй бути і де служити. Які кореспондують та подібні на цивільні вакансії, такі як кухар, ділвод, юрист, логіст. Також ми маємо вакансії, які є унікальними і є такими, що відповідають тільки як військовій службі. Це стрілець, це артилерист, це водій танку. Також представниця додає, кількість запитів постійно зростає. Їх подають майже сотня бригад. Серед вакансій можна знайти свою справу та бути ще більш корисним для країни. Антоніна Чайко, Даніл Ніколаєнко, Юрій Смірнов та Олег Родіонов. Open News, телеканал відкритий.